Добрий вечір, це Ukrainian Media Network. У нас на календарі 25 квітня, хоча по погоді мало хто відчуває це. Вівторок, 21 година за київським часом. Очевидно, що нам зараз є пора підбити підсумки попередніх днів. І, друзі, тут у нас є пару речей, які оминути просто так, ну, ніяк не вийде. Перше, це, звісно, процес над паном Мартиненком. Це колишній народний депутат, людина, яка перебувала в фокусі, беру в лапки друзів, які довели його, власне, до складання депутатського мандату. Це представники фракції БПП, передусім Сергій Лещенко. Ну, пан Мартиненко мандат склав, але тепер має справи з НАБУ і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. В суді всі спостерігали, як це відбувалося, ми вам нагадаємо, і взяли його на поруки і випустили. І поручилися за нього народні депутати та міністри. Один з поручителів, пан Омелян, міністр інфраструктури, у нас є в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Власне, з цим і наступною темою, французькими виборами, у нас частково це опитування пов'язано з французькими виборами, ви зрозумієте чому. Друга тема – це вибори президента у Франції. Там поміж собою битимуться 7 травня Макрон та Ле Пен. Макрон – це він, Ле Пен – це вона. Як не дивно. Отже, опитування одразу я оголошую для того, щоб мати якомога більше голосів і мати, так би мовити, більше уявлення, що думаєте ви, наші глядачі. Отже, стосовно Омеляна. Опитування номер один. Омелян. Дві крапки. Перше – реформатор. Друге – партійний кон'юнктурник. Третє – Омелян Небальчин. А чого ви смієтесь? Погоджуся з тим формулюванням. Ну, четверте. Мушкетер в лапках Мартиненка. П'яте. Хай працює 24 години на 7 днів на тиждень. Ось таке опитування. Перше. Як зазвичай у нас там закладена частка сарказму, як ви розумієте, або жарту. Сподіваємося на ваше почуття гумору та відповідальність при виборі свого варіанту. Варіант опитування другого стосовно виборів у Франції звучить так. Вибори у Франції, двокрапка. Перше, для України важливі. Друге, вирішать долю Європейського Союзу. Третій варіант, нам до того немає діла. І четвертий, один Макрон, Д'Артаньян. Власне, отак от є ці два опитування. Починайте відповідати на першому. Зараз будемо говорити, ну, в першу чергу, напевно, почнемо ми з резонансної справи Мартиненка, ну, по-іншому аж ніяк, тому що те, що довелося начитатися в соціальних мережах стосовно тих, хто прийшов поручитися, тобто взяти на поруки, захистити свого співпартійця, то реакція, ну, принаймні те, що я бачив в соцмережах, була вкрай негативна. І почнемо ми, очевидно, з Саакварелідзе, який на хвилиночку зараз я виставлю цей хронометраж. 2.25. Так. Поки він... А? Та-та-та. Власне... Мені щось здавало... Що? Мені вам здавалося, що... Борисович, що вам здавалося? Зараз давайте послухаємо, що сказав Саакварелідзе, а потім вам здавалося, і ми почуємо, що вам здавалося. Мне просто очень грустно, что такой человек, как вы, за которым стоит определенная часть гражданского общества, и просто подводите сегодня, приводит лицом к делу. И где заканчивается министр Омелян и начинается член Народного фронта? Я был бы уже 6-й из этого поста, и я бы даже... У вас диктатура в Народном фронте, да? Володя, ну ты ж просто стыдно. Я считаю, что я получу документы.
Для вас все проводить для того, и до сих пор ничего не произошло, то у вас есть... Я не видел вас вместе с собой, когда вы подавали этот вопрос. А я не видел вас... Да мало ли, где вы его не видели. Кроме заявлений о правительстве, кроме непонятных претензий полякам, вы передаете претензии полякам, и знаете, защитите Мартыненко, а если вы помните Украину... Я был еще у вас в кабинете, когда вы... То, что за то я отвечал, эти люди до сих пор находятся под судом, кстати. Я их тогда закрывал. Такий ми шматочок обрали для того, щоб взяти за базу. Ну, я хіба що зараз можу що зробити, так це запустити там процес Мартиненка фончиком ще, ну так, для, ну всі стежили, хоча б не так, між іншим, не так уважно, як за процесом, як за процесом над Насіровим. Я звук заберу і поставлю просто фоном там відео. Це там суд безкінечний був. Але щось громадських активістів, окрім Саквареллідзе, інших ми під судом, тим самим Солом'янським районним, колишнім Шевченківським, там розташовувався Шевченківський суд. Я тут вас знайти не можу. На якій годині ви там підкажете, може? А тут не було просто. Не було? Ну окей, нехай йде, тому що будемо говорити про цю справу. Нічого цікавого так от в судах немає насправді. Ти ж хотів питання поставити. Так, да, якось навіть і не знаю. При всій повазі, пане Володимире, ви розумієте, що в будь-якій нормальній країні, не в Україні, прихід будь-якого урядовця на засідання суду – кінець просто. Це просто кінець, і людський, і політичний, будь-який завгодно. Залишаючи, перепрошую, осторонь саму епічну фігуру того судді нещасного, якого підшити треба, да, щоб не пив на роботі, закінчуючи епічною фігурою пана Мартиненка. Я не знаю, брав він хабарі, не моя справа. Да. Але кінець просто. Кінець це кінець держави, коли виконавча, законодавча влада прямий тиск на судову робить. Дякую. Направду, це був один із найскладніших виборів в моєму житті. І це було, скажімо так, посвячення в українській House of Cards. О, Господи, а можна попереджати про ваші якісь маніпуляції? Бачите, да. І ви знаєте, цей вибір я зробив. Я вважаю, що в будь-якій політиці, успішній політиці, успішної країни має бути командна гра. І я член команди партії, яка делегувала мене до Народного фронту, до уряду, Народний фронт. З іншого боку, це була моя принципова позиція, і вона була дотримана, що ми виступали виключно за ситуацію, коли Мартиненко не є ув'язненим під час судового розгляду. Ми жодним чином не втручалися в судовий процес, і я підкреслив всім мас-медіа, що я вірю в НАБУ, я дуже хочу вірити в чесний, неупереджений суд, і я дуже хочу, щоб ті безчинства, які, на жаль, мають місце в усіх державних підприємствах, в багатьох органах влади, нарешті було зупинено. Безперечно, це не функціонал міністра ходити по судах і брати когось на поруки. До речі, сьогодні мене приємно втішили журналісти, виявилося, що судової ухвалі мене немає. Що це значить? Але, тим не менше, політична відповідальність є, що я публічно засвідчив готовність взяти його на поруки, але в ухвалі суду мого прізвища немає чомусь. Це не функціонал міністра ходити по судах, з іншого боку, не функціонал міністра займатися всіма іншими речами, які мені доводиться займатися своїй царині. Крім того, щоб робити реформи, ще була структура. Стоп. Так. Давайте не перескакуйте. Я не перескакую. Нікому не дозволяю перескакувати. Ніколи. Навіть мені. Ви, як міністр, пішли в суд. Не треба говорити, що вам ви робите щось невластиве інше. Це інша тема. Ми говоримо, зокрема, про суд, який визначав запобіжний захід Мартиненко. З'явилися народні депутати, з'явилися ви, міністр, з'явилися інші міністри, міністр освіти, якщо я не помиляюся, там Жданов, міністр молоді спорту, з'явився заступник голови центру виборчкому пан Магера. Всі мережі, ну це власти в Україні. Зашквар! Зрада. Зашквар. Не зрада, це різні. А що значить зашквар? Ну, що люди... Добре, що ви не знаєте, Ден Борисович, таке зашквар. Це коли
репутаційні втрати люди несуть або перекладають чужі на себе. В такий спосіб роблять явним взаємозв'язок з потенційним можливим злочинцем. От я навмисно зараз пояснюю, з ким. Тобто те, що негодне доброї там людини. Тобто вони вписалися за того, хто може опинитися за ґратами, а може не опинитися. Значить, міністерська це справа, я так і не почув. Чому міністри? Нащо цей зашквар міністру? Безумовно, це не міністерська справа, але це є рішення спільне Народного фронту. А ви вже в робочий час пішли туди? Ні, я пішов в час обідньої перерви і потім повернувся ще коротко на годину, вже поза робочий час, це було якраз після завершення роботи, туди теж заїхав. На самому суді я вже не був. А ви отак от впевнені у панові Мартиненку, що ви берете його, ручаєтеся за нього, берете на поруки? Скажу, що сьогодні мені спала гора з пліч, тому що де-юре таки цього немає, але де-факто я вважаю, ви маєте на увазі, що вас немає серед поручителів, так, як виявилось сьогодні в ухвалі суду. Бачите, ніби їх сходив, а ніби і не поручив. Це галичанство, так. Я ж зі Львова. Насправді, я не можу чітко сказати, винувати це має бути рішення суду. Безумовно, що за Дубневича я би не поручився. Безумовно, я дуже сподіваюся, що в нас топ-корупціонери будуть сидіти за ґратами. Але ви знаєте, в нас вже було дуже багато шоу. Шоу з затриманням на Кабміні, шоу з затриманням окремих народних депутатів, посадовців. Де вони всі? Народних депутатів, в тому числі в залі підсумок, парламенту, так. Пам'ятаєте? Підсумок 16-го року затримано 4 дрібних злочинців, один з яких втік. Це не боротьба. Розкажіть мені, як поручитель, який де юре не є таким поручителем, от якби знав, не запрошували б, напевно. Вибачте, ну я сам дізнався про це сьогодні після цього. Жарт. У нас є купа питань про ваше міністерство, а це резонансна тема, тому воно перше, це питання. Проте, я як журналіст, який намагається, Іден Борисович, ми тут намагаємося зібратися в усьому до атомів, ну де-факто, і де юре теж. Емоції ми намагаємося відкинути, хоча іноді Дан Борисович їх вмикає, і я іноді вмикаю. Але старша вже... людина, я нарваний. Ну, я не врівноважений в такому випадку. Ну, знаєш, кінцівки, вони самі по собі гуляють. Буває. І як питання, ви ідіот теж. Виривається просто. Ну, ідіот – це людина, яка, Романе, ми задалеко зайдемо. Ідіот – це людина, яка не бере участь в громадському житті. Крапка. Хто там що подумав, його проблема. Вчить грецьку мову. Я знаю історію питання, але я хотів все ж таки... До міністерства, до пана Аміна. Ні, я хотів про Мартиненка повернутися, власне, до цієї справи. Я дивився уважно на інфографіку від НАБУ. Інша річ, там, панове в НАБУ, ви якщо робите, зробіть окремий розділ на сайті. Я вчора шукав інфографіку, я її тепер не можу знайти на вашому ж сайті. За ключовими словами, в пошуці і так далі. Тобто все останнє є, а те, що хочу знайти, не можу. От, якщо там редактори мені допоможуть, киньте мені лінк на цей слайд від НАБУ. Я намагався зрозуміти, в чому є склад злочину. Ну те, що звинувачують Мартиненка, що фірма в Казахстані, яка йому афілійована з ним, наскільки я розумію, продала посереднику фірмі, яка афілійована з паном Мартиненком в Австрії, уранову руду за 54 мільйона доларів. Потім ця фірма-посередник продає державному підприємству Східний гірничо-збагачувальний комбінат на 17 мільйонів з гаком доларів цю руду дорожче. Я не юрист, я не міністр, я журналіст. В цьому є склад злочину? Я виходжу з такої парадигми, що справа розслідувалася більше півтора року. Я вважаю, що зібрано достатньо доказів для того, щоб бути впевненим в ухвалі суду не на користь пана Мартиненка. В цій ситуації просто дочекатися рішення суду. Як ми бачимо, пан Мартиненко вийшов на поруки в суботу, і наскільки мені відомо, там на вівторок він перебуває в Україні. Начебто нікуди не втік. Мова йшла тільки про те, чи перебувати йому під вартою на час судового процесу, чи бути на волі під домашнім арештом, там, чи будь-які там на поруках, в будь-якому іншому форматі. Все. Стосовно самої суті, жодним чином це не обговорювалося. І Народний фронт, наскільки мені відомо, одностайно виступив за те, що об'єктивний суд повинен мати місце. І тоді він виносить вирок. Досудове розслідування, сама справа.
Я так розумію, що досудове розслідування вже пройшло, тобто, власне, всі документи були передані до суду, і це, власне, мав початися судовий процес. Просто було прийнято, схвалено рішення НАБУ, і в чому ми виступили проти? Затримати його на час цього судового процесу. Ми ж не говорили про те, що він не винуватий, що жодних доказів немає. Якщо ви поручаєтеся, ви поручаєтеся за те, що він не втече? За те, що він має бути в Україні. Він це дав теж слово під час судового процесу, те, що я бачив по відео. І я думаю, що він нікого не підведе, що він до кінця буде судового процесу, і відповідно буде вирок той, який буде. Давайте подивимося на опитування спочатку, а потім до слайду від НАБУ, який мені редактори, очевидно, більше тямлять, де треба шукати. Ну, через Твіттер знайшли, не через сайт. Отже, опитування, 156 людей проголосувало, вам буде цікаво. Дивіться, у вас зараз є заряд негативу на 28%. Я не можу віднести до позитиву характеристику партійний кон'юнктурник. Хай працює 24 години, 7 днів на тиждень. Тобто така настанова від наших глядачів 23%, а перший варіант 28%. Реформатором вас вважають 17%. Десь бачите посередине. Мушкетер Мартиненко 15%. І Омелян Небальчун 14%. Останнє це в позитивному чи негативному сенсі? Ні, я думаю, що в позитивному. Я ж, ви розумієте, там два пункти є, які з іронією складені. Так, тобто, безумовно. В принципі, там всі з іронією, окрім... Насправді, я би хотів теж підкреслити, що мушкетером Мартиненка не може бути за визначенням, окрім, знову ж таки, політичної прив'язки під час суду, бо я його бачив лише два рази в своєму житті, і це був 14-й рік. Так на що ж ви пішли поручатися? Це є партійна позиція, я член команди, і до тих пір, поки команда не робить правопорушень, чи не займається корупцією, я вважаю, що я не можу діяти інакше. Це було політичне рішення, я його підтримав. Політичне рішення, ви просто партійної дисципліни дотримуєтеся. Якщо з'ясується протилежне, ви підете у відставку, ви вийдете з партії, що відбувається? Це повинно бути з'ясовано судом. Якщо суд найсправедливіший, найгуманніший, звісно, річ, Солом'янський суд, чи де там має бути, де мають відбуватися суд. Це я дуже слабко з ними, з перипетіями цього розуму. І будь-який розуміло. Суд, найгуманніший, несправедливий, український. Правильно ж? Я не помиляюсь? Я слухаю. Винесе рішення, що винен, і скажуть не хештег, а за грати. Ви говорите, посипаєте голову попелом, лиєте монтажну піну. Що ви робите? Асфальт. Або рейкою по голові. Ну, бо як міністр інфраструктури. Так. Виходите з партії або подаєте відставку з посади міністра? Якщо це буде доведено, звичайно, це вчинки ганьбить партію. І відповідні висновки повинні бути зроблені. Ви особисто що зробите? Ви знаєте, я би знайшов насправді давно вже. Але я хочу довести декілька яскравих проєктів, які є для інфраструктури, і я думаю, що довівши їх, можна буде з честю піти. Тобто вам посада ця не той, не цей? Вона мені цікава в тому сенсі, що можна зробити гарні речі для країни. Це такі речі, як Ryanair, такі речі, як Hutchison Port, DP World, такі речі, як запуск Укрзалізниці. Тобто це я не розумію, що таке DP World. І ну, це найбільше світові інвестори в сфері портової індустрії. Людям треба пояснити. Так, отже, тепер є опитування. Тепер є слайд, який презентує НАБУ. Стосовно справи Мартиненка, нібито доказова частина. От те, що я казав, посередник, так? Я не бачу споживач уранового концентрату ДП «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» прямого зв'язку з паном Мартиненком і посередником. Тобто купили, продали з Казахстану за 57,47, купили тут в Україні за 74,75, якщо брати за логікою речей, наскільки я розумію. Це 100% акцій належить державі, там написано. 100. Мартиненка там немає. Тобто я так розумію, якщо купили дорожче і не побачили іншої ціни, то має відповідати керівництво державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», власне, які розтратили бюджетні кошти, наскільки я розумію, або державні кошти. За логікою, так. Державні кошти. Далі ми, ну, куди? Далі, дивіться, доказова база від НАБУ. Я, причому, не маю ні пієтету до Мартиненка, не захищаю. Але за цією схемою подібною в Україні купується і продається тисячі, сотні тисяч товарів, послуг і так далі. Від квітів до славнозвісних вишок Бойка, до будь-чого іншого, там, де
посередник продає дорожче. Питання, чи міг східний гірничо-збагачувальний комбінат купити напряму у ТОВ Степногірський гірничо-хімічний комбінат «Казахстан», структура афілійована з паном Мартиненком, як кажуть, бо я знов-таки не переконаний, чи не міг купити за цією ціною. Якщо Мартиненко купив сам у себе, ок, таке буває, це бізнес, just do business, да? І далі бачимо звинувачувальну частину. 4,44 мільйонів доларів США виводиться через офшорні компанії і зазначеної суми перераховується на користь колишнього народного депутата, екс-голови комітету ВРУ і питань ПЕК і Верховної Ради України з питань Павлово-енергетичного комплексу. Припустимо, в офшори виводяться, тобто компанії існують. Чому не 9,12 мільйонів доларів США перераховуються на рахунки Bulwark Financing Groups and Investment AG, компанії-посередника, задіяної у схемі завдання шкоди в розмірі 300 мільйонів гривень держпідприємству ПАТ «Об'єднана гірничо-збагачувальна компанія». Хто це? Я не зовсім розумію, я знову не слідство, я глядачам намагаюся допомогти розібратися. 0,93 мільйона доларів США перераховуються на рахунки інших компаній. Окей, а вони ж мали ці 7,28 мільйонів куди діти? Віддати в бюджет України? 2,79 мільйона доларів США перераховують британські компанії «Аттех Консалтинг ЛТД», яка здійснює виплати на рахунки російського топ-менеджменту компанії-постачальника. Так це називається або відкат, або винагорода. Ну і ми ж не знаємо призначення платежу. Ну а далі напрямки використання коштів, приклади, там 200 доларів туди, там ще страховка на дружину, на родину. 200 тисяч, ти хотів сказати. Ні, 200 тисяч доларів США, 50 тисяч євро, сплата за послуги адвокатів задля захисту екс-голови Комітету Верховної Ради України з питань ПЕК у кримінальному провадженні відкритому прокуратурою Швейцарії за фактом відмивання коштів та дачу хабара іноземним посадовим особам. Йдеться про постачання обладнання «Шкода» JC «Найк Енергоатом». Це інша справа взагалі зовсім. Це не ця. 60 тисяч євро, там де... От 50 тисяч доларів сплата за медичні послуги, надані дружині, як з голови Комітету Верховної Ради України з питань ПЕК. Оренда нерухомості. Ну, витрати і витрати. Добре, що не порахували, що в супермаркетах витрачали. Я, чесно, не можу збагнути, де склад злочину, якщо хтось може пояснити. Поясніть, просто мені цікаво. Ну, ви знаєте, я з цією ситуацією теж знайомий тільки з преси, і цю інфографіку я бачив сьогодні. Це бачення НАБУ, я думаю, що є бачення пана Мартиненка, і для цього, власне, є суд, який повинен спільно і кінцево поставити крапки. Ви побачили тут склад злочину в цій схемі? Бо я бачу просто схему. Теоретично я можу думати, що йшла якась оптимізація на межі виведення коштів чи завищення окремих закупівельних цін, але це мої припущення, виходячи з інформації однієї сторони. Ви знаєте, це так само я зараз можу вийти, і те, що я зробив свого часу проти пана Дубневича, бо мені теж здавалося, що є купа схем, і здається, я в цьому переконаний. Він каже, що ні, що він чистий, прозорий, і він народний депутат. Ну, мабуть, що так. Не знаю. Просто чи я маю право на цій підставі затримувати пана Дубневича? Думаю, жодного. Чи НАБУ має право? На будь-що жодного. Має бути суд і має бути ув'язнення, якщо... Якщо була злочинна змова поміж Мартиненком і керівництвом Східного гірничо-збагачувального комбінату, тоді розумію. Безумовно. І це теж має становити суд. Про це йшлося, що ми жодним чином не втручаємося в судовий процес. Ми просто просимо на час розгляду судової справи не застосовувати міру застосовувати ув'язнення його в СІЗО. Крапка. Маєте питання стосовно цього? Я дивлюся, написав це. Я, пане Володимире, не скільки питання, скільки такі наслідки розмови з самим собою. Я вже старший чоловік і люблю поговорити, да, звертаючись до свого внутрішнього. І, очевидно, хочу вас поінформувати, що в нашому внутрішньому редакційному опитуванні ви, Супрун, там ще буквально там пара людей в позитиві, да, в позитивному нашому підкреслю внутрішньому. Не збігається. Зараз з'являється в ефірі упередженість. Тобто... Тому прошу вас
Тому прошу вас, оскільки ви в моєму внутрішньому рейтингу в позитиві, прошу вас, от збились з думки, прошу вас вступити в діалог з моїм внутрішнім я. Моє внутрішнє я говорить про те, що Народний фронт, до якого ви належите, і його лідер – це політичні трупи, які лежать посеред торної дороги нашої до щастя. Всі соцопитування, які я читаю, про це говорять. Знаючи це з одного боку, а знаючи з другого боку всю цю публіку багато років, мені здається, тому внутрішньому, що в мені сидить, якого я ненавиджу, що це рішення суду стало таким не завдяки тому, що ви прийшли, Жданов чи депутат, а стало результатом складних переговорів політичних між керівництвом Народного фронту і Банковою. І керівництво Народного фронту просто Банкову шантажувало. Не знаю, виходом з коаліції, оприлюдненням інформації якоїсь, яка очевидна є на кожне, і так далі, і на то подібне. Що я маю сказати цьому своєму внутрішньому негіднику? Ви знаєте, я думаю, що точно не все так просто, як ми бачимо по телебаченню. Ну, очевидно. На жаль, я не можу підтвердити ваші припущення чи здогади, бо я не маю цієї інформації. Те, що я бачу чітко, що держава дуже повільно реформується. І ці от справи такого характеру, вони дуже показові. Ніхто не хоче правди, і ніхто до правди не готовий. На превеликий жаль, ми ще точки неповернення не перейшли, і ми бачимо окремі спроби залишитися, реінкарнуватися, під новою личиною залізти в ті самі процеси, які люди завжди грабували країну. Я не хочу давати жодних характеристик Народного фронту. В них є велика фракція в парламенті. Насправді вони одні з найактивніших голосують за потрібні зміни в інфраструктурі по багатьох інших речах. І бачите, були певні опитування, які робив точно Народний фронт, що уряд Яценюка зробив найбільше реформ за останні 3 роки. Це факт, це не якісь наші там політичні твердження. Я вважаю, що партії точно нема чого мене соромитися. Мені здається, що я багато в чому стараюсь партію вести вперед в контексті добрих справ. От на останній приємний приклад, адміністрація морських портів України. Сьогодні ми завершили 2 тендери. Якщо пригадати минулого року, це був скандал на 1 мільярд гривень. Цього разу сьогодні ми маємо економію для держави 400 мільйонів. Людям треба сказати, які це тендери пройшли. Це було днопоглиблення. Де саме? Це порт був Южний, Одеська область. Було дуже багато інсинуацій. Мене тоді теж всі копали ногами, били, що чим ми займаємося над цим. Виявилося, що займаємося тим. Ми поміняли керівництво, ми запровадили прозорі процедури. І маємо 2 тендери, економія 400 мільйонів. Я просто хочу запитати. Так, умовно, там показували цю схему, що десь ці гроші такі ж самі зникли, ми їх повернули. Я просто хочу, чи я правильно зрозумів, що одесити тепер мають радіти тому? Я думаю, що має радіти країна, тому що за рахунок цього ми маємо додатковий ресурс для інших портів, щоб відремонтувати багато чого, що десятиліттями не робилося. І я дуже радий, тому що крок для країни вперед очевидний. Ми маємо тоді нових інвесторів, які готові заходити. Вони розуміють, що ця країна, в неї безпечно інвестувати, бо гроші не вкрадуть, що не менше в сфері інфраструктури. А чому, як мені себе переконати, що я, як мене переконати цього внутрішнього мого негідника, що ці гроші не вкрадуть, як йому пояснити? Сказати, гей, чувак, вони не вкрадуть гроші. Які аргументи? Ви знаєте, довіра починається з людини. Це правда завжди. І що не менше, моє прізвище ніколи не стояло схемами. І мені приємно, що коли спілкуюся з закордонними великими інвесторами, я ніколи не червонію і не відводжу їх десь там за кут. І не пояснюю, що ну тут цих 100 мільйонів, що вкладаєте, треба 10 кудись там занести трошки далі, я вам покажу місце. Цього немає, а це дуже легка інформація, яка передається по всьому світу. Інфраструктуру можна вкладати. Тут все буде нормально. І за рахунок цього я очікую щонайменше 4 великих інвесторів в цьому році. Це, власне, General Electric, це, власне, компанія Bombardier. General Electric? Так, вони готові інвестувати в Укрзалізницю. Там розроблена дуже цікава програма будівництва спільних локомотивів. Є дуже багато гарних речей з найбільшими світовими операторами портів. Компанія Hutchison Ports, яку я згадував, і DP World, вони готові заходити цього року в Україну. І це мільярд інвестицій, чого ніколи не було. Це в інфраструктуру портів і Укрзалізниці. Тобто
такі компанії своїм ім'ям налегко важать, тому що не знають, що будь-яка корупційна оборудка, якщо, не де Бог, замішані, одразу понижає їхні акції на мільярди доларів. Ці компанії ніколи не будуть ініціювати корумповані країни. DP World хотіли зайти в Україну в 2013 році. Їм сказали, що окей, хлопці, ми вас чекаємо, але тут треба заплатити за вхід. Скільки? Ну, це була велика сума, це мінімум було 50-100 мільйонів доларів. От, вони сказали, що вибачте, ми розмову припиняємо, і потім коли-небудь ми до вас повернемось. Повернулися в цьому році. Тому я вважаю, що ці речі краще говорять за будь-які слова, коли ми там обіцяємо, декларуємо чи щось реформуємо. Вибачте, мені моя невігласта. Я правильно розумію, що модернізація цих портів остаточно уб'є ті порти, які окуповані москалями в Криму? Чи це не пов'язано? Насправді ці порти, вони закриті є. Ті судна, які туди заходять, фактично одразу попадають в чорні списки міжнародної спільноти. І, що таке точно міжнародна спільнота? Міжнародна спільнота, ну, тобто ці, якщо умовно там судно, яке зайшло, має прапор там, чи Туреччини, наприклад, чи будь-якої країни Європейського Союзу, ми це ідентифікуємо одразу, направляємо відповідну документацію, і до судновласника застосовуються санкції. Перше, він не матиме права, потім платить великі штрафи і маса там інших проблем. Тому порти не функціонують в нормальному режимі. Кримські, так. Всі інвестиційні плани, які були, вони згорнуті. Це фактично дотації російського бюджету, окупаційного бюджету. По українських портах прихід великих інвесторів – це сигнал всьому світу, що в Україну можна інвестувати безпечно, і плюс це розвиток, це створення нових робочих місць, за що ми боремося. Плюс це абсолютно інша корпоративна структура і ментальність, і управління. Є питання від глядачів взагалі. Поставлю одразу, щоб потім чи в тебе далі. Глядач важливіший. Так, Алекс питає, швидкісний потяг Київ-Одеса. Коли буде? Чекаємо вже 4 роки, каже, і щось. Ну, ви знаєте, країна на інфраструктуру чекає вже більш ніж 4 роки. Я би сказав, що. Пане Омелян. Я знаю. Ну, Романе, ну я ж мушу дивіться, почати. Давайте з... так. Як ми зараз вийдемо. Не треба. Так, добре. Не треба якогось дипломата. Я як зараз включу колишнього теж когось там. Колишнього Романа Скрипіна. З пальцями? З кінцівками я про який згадував. Не зважай. Не зважай. Дивіться, ми давайте домовимося, що все, що було, ми кажемо, ми в нулі. Обнуляємо. Окей. От де ця точка нуль, з якої ми виходимо? В якому році вона? Для того, щоб настала точка нуль, нам необхідно змінити керівництво Укрзалізниці. Де у нас точка нуль? Там, де ми кажемо, от для нас це нуль. Не 26 років у нас немає інфраструктури. Я сподіваюся, що це червень 2017 року. Тобто її ще немає точки нуль? Її ще немає. Для того, щоб цей проект був здійснений. Ви в мінусі зараз? Що? Я стараюсь максимально швидко пройти попередні роки, які були згаяні. Для того, щоб у нас був цей проєкт швидкісного сполучення Київ-Одеса, і люди могли за 1,5-2 години подолати відстань між цими двома містами, нам необхідно, в першу чергу, адекватне керівництво Укрзалізниці. Пробачте, не пізніше. Друге питання – це підписання відповідного контракту з компанією, яка готова це будувати в концесію. Ми провели, як Міністерство інфраструктури, ще в минулому році переговори з двома китайськими корпораціями, які потенційно готові інвестувати в кошти, розуміючи, що вони будують надшвидкісну залізницю по території України і є її операторами. Після того, як ми провели ці переговори, передали їх УЗ, вони заглухли і далі нічого не зрушилося. В держави, очевидь, і в УЗ немає коштів, бо це багатомільярдні інвестиції. Точка нуль? Ще раз, коли ви кажете? Я сподіваюся, ще день народження. Ми десь підгадаємо. Справа в тому, що ви до нас приходили, хочу нагадати, практично знаю, рік тому на дах. Це там травень був десь там, да, травень-червень. Так. Так, було гарно. І тоді ще не точка нуль. І от ми з того часу, ми з вами тоді говорили про інфраструктуру. Тут нуль, точка нуль, червень. Залізниці, так. 20. Тільки залізниці, тільки залізниці чи всі інфраструктури? Всі інше, все окей. Як все окей? Ну як? Ми працюємо. Чому? 24/7. Навіть стараємося більше, коли є можливість. Як це ви більше можете, якщо в добі 24 години, а в тижні 7 днів? Все одно бувають моменти, коли ти відволікаєшся від роботи силу фізіологічного. І не ходиш в суд. І не ходиш в суд підтримати Мартина. Оця економія досягає більше. Друге питання є від глядача. Я записав, точка нуль червень. Наскільки виросли зарплати працівників Міністерства інфраструктури України за останній рік? Кирило Новіков питає.
В нас зарплати відзросли з 1 січня цього року згідно з загальною шкалою оплат праці державних службовців. Це приблизно складало 40-50%. А хто це? Скільки це? 40, я не розумію. 40-50. До 1 гривні, до 2? Сума. Якщо раніше була зарплата мінімальна, починалася від 3-4 тисяч, зараз, відповідно, ми маємо десь там порядка 6-7. 6-7 тисяч? Так. Так, хвилиночку. Це у вас така? Ні, у міністра 27 мене з копійками в місяць. І зараз я бігом перекидаюся на тему Бальчуна. У Бальчуна скільки? Бальчуна база більше 400 і, відповідно, там різні бонусні нарахування. На місяць? Які... Так. 400 тисяч? Ну, більше. Плюс відповідні нарахування. У мене вже 27 це на руки я отримую за пісука місяця. Брутто. Нетто. Нетто? Нетто. Брутто це ще з податком. А брутто це. Ну, це плюс податкова база, я думаю, хто там такий розумний? А нетто це футболіст, там тим розумним, ага, скажи. 400 тисяч. А, точно, бо брутто це те, що нам казав очільник Укрпошти, коли приходив до нас. У нього 300 тисяч, тобто, а у вас 27 нетто, а у Бальчуна це 400 тисяч, це нетто чи брутто? Ну, тут я точно вам не скажу. Тут не готовий прокоментувати. Це ж ваше нього... міністерство. Ні, ну це окремий, все-таки, якби не було державне підприємство, в нього там, де своя виплата. 27 тисяч нетто. Дякую, мені оцей підказчик, штука баксів, знаєш, тисяча доларів зарплата. Ну, 400 тисяч – це не тисяча доларів, це якось... Це там, м'яко кажучи, трошки більше. Зараз треба до тями прийти, бо в мене опитування. Та, давайте знову опитування. 278 глядачів проголосувало з тих, хто дивиться. І це немало, тому що я так розумію, що це цікаво людям. Давайте опитування на екран. На екран. І там ми бачимо, що партійний кон'юнктурник 33%. Тут збільшилося. От, бачите, це вам... Якщо хочете, щоб зменшилося, вам треба міняти риторику, мені так здається. Хай працює 24 на 7, 22%, реформатором вважає 17%, мушкетером Мартиненка 15%. От ви на себе тягнете, бачите, негатив через цю справу. Омелян Небальчун 10%. От такі от зараз є опитування цікаві. Так, далі мусимо рухатися, я не знаю, по справі Мартиненка. Я про залізницю хочу запитати. Я просто хотів узгодити з тобою. Узгоджу. Ми по справі Мартиненка кейс закрили цей? Абсолютно. Я його бачив один раз в житті, зробив свій висновок і більше не повертаюся до цієї. Та я його давно закрив, ще в 2004 році. Так що, йдемо далі. Що? Ну, він був лідером групи разом у Верховній Раді у складі. Там був скандал, любі друзі, пам'ятаєш? Були абсолютно безпідставні, тобі скажу. З іншого, ну, я був всередині цієї історії. Я знаю її від початку до кінця. У Зінченка не було нічого. Ну, як так сталося, що Жванія з Мартиненком? Ну, це є їхні. Магера, якого завжди в ЦВК асоціювали, казали, це людина Жванії. Рома, чоловіча душа сутінки суцільні. Ну, посварилися, Іван Іванович, з Іваном Кіхаровичем. В схемі немає. Немає. Але кажуть, що в НАБУ на Мартиненка прийшов, здав практично повністю, цілком повністю Жванія це зробив. Ну. Кажуть. Я ще раз, я за руку не вхопив, нічого не знаю. Угу. Якась така дивата й годі. Чоловіча душа суцільні сутінки. Тим більше душа українського бізнесмена і політика. Там чорт ногу зломить. Давай так, тоді треба визначитися з дефініціями, хто такий бізнесмен і хто такий політик. Бізнесмен, якщо це не бізнес-вумен. Якщо ми стосовно Жвані говоримо, то чи відповідає ці дефініції пану Жвані? Відповідає. Відповідають? Да. І політик, і бізнесмен? Да. Що погано? Це ти щиро вважаєш? Що погано, це да. Це ти щиро вважаєш? Що погано? І що є кум Ющенка, Христив Тарасу? Так що політик, ну що, на моїх очах же все було. Ну потім був цілий гіпейгет, як це розкумитися. Ну про що ми говоримо, Рома? Я пане Володимире, очевидно, стоп, дивись, ми закрили. Для мене Ілон Маск – бізнесмен. Хорошо. Для мене Стів Джобс – спокійний, царство небесне – бізнесмен. А Дональд Трамп – бізнесмен і політик. А, так Жвані, як Дональд Трамп. Ну, тільки, ну так, от я би, ну да. Не визвали добре. Ніша одна і Мартиненко в цій... Теж як Трамп? Да, так, в цій ніші. Ні, в цій ніші. Ні, вони нічого не вигадали за своє життя. Ілон Маск – це інноватор, Стів Джобс – інноватор. Ну, Трамп хоча б, розумієш,
по всьому світу напхав цих хмарочосів, Трамп та франшизі. Ну, інше питання, да, по франшизі. Я по свою компанію Brinkford. Очі відкрив, бачиш, що це Trump Towers. Ок. А... Рома, я тобі один умний віч скажу, тільки ти не обіжайся. Хорошо. Чим відрізняється американський бізнесмен-політик від українського? Тим, що на моїх очах український бізнесмен-політик, прізвище не скажу, приходить в установу державну, яка крутить мільярдами грошей. І каже, мені треба такий-такий контракт. Йому казали, там коштує стільки-то денег. Він брав ручку, писав, скільки яка? І писав 2 MLRD US dollars. І ставив свою підпись. Чи можна собі уявити, що Трамп на таке здатний? Я не думаю, що ні. Ну, та, на моїх очах 2 мільярди доларів. Ден Борисович, є скайп. За якусь поставку кудись. Да. Ден Борисович, є скайп. Є мужчина на скайпі. Просто да. Люди, я зараз, ви трошки, зараз вам слово надам. Я просто хотів сказати до глядачів, ви пишете питання мені в Телеграм, Фейсбук. Будьте уважні, ви мені пишете фахові питання, дуже вузькі. Я не фахівець в інфраструктурі, я не юрист, я журналіст. Я намагаюся розібратися разом з вами в тому, що відбувається. Вузькі фахові питання, які я не зможу поставити фахово, мені, будь ласка, напишіть. Скористайтеся скайпом, зробіть дзвінок і поставте це питання. Я сподіваюся, пан Омелян, як фахівець міністра інфраструктури, вас зрозуміє питання і фахово відповість. Отже, скайп. Добрий вечір. Добре. Hello! Hello! Вас не чути. Щось якось цей... Буває. Не дивіться трансляцію, між іншим, спілкуйтеся по скайпу. Ми до вас звертаємося і перевірте всі налаштування звуку свої. Тому що по-іншому ніяк. Отже, поїхали тоді по міністерству. Якщо ми тут гешефт тут все закрили по Мартиненку і українських політиках і бізнесменах. Я стосовно прізвища Мартиненка, Жваня чи будь-кого іншого не вживав слова гешефт. А для вас, от, окрім співпартієць, Мартиненко бізнесмен і політик чи просто... Це збіг обстан, що в мене кажуть, чи співпартійці все на цьому крапку? Для мене він член партії і на цьому крапку. А бізнесмен, політик? Тут? Я думаю, що кожна людина, якщо вона потрапляє в політику, вона робить для себе вибір, чи вона стає політиком, чи вона залишається бізнесменом. На мою думку, він лишився бізнесменом. Зрозуміло. І... Та й все, на цьому крапочку поставлю я, тому що далі тягнути не хочеться. Так, давайте тепер ми до вашого друга, пана Бальчуна. Любого друга. Любий друг, так. Да. Напевно. Значить, у вас були перемовини з іранцями, так? Так. Давайте покажемо картинки красиві, фотографії. Рубрика «Остановись мгновення, ти прекрасна». 19 квітня була зустріч пана Омеляна з іранцями, домовилися про потяг у Іран. Як би це дивно не звучало, ну, знаємо, що за країна Іран. Маршрут йде через Грузію та Азербайджан. Йдеться про просто перевезення, так розумію, вантажні, в першу чергу, так? Тестовий потяг має поїхати вже влітку 2017 року. Інформація надійшла від Міністерства інфраструктури. І тут... Откуда не візьмісь, появився пан Бальчун зі своєю відповіддю. Зі своєю відповіддю, яку зараз, очевидно, треба процитувати. Що ж нам говорить пан Бальчун? Заявами про відставку керівництва ПАТ «Укрзалізниця» міністр інфраструктури прикриває власну некомпетентність і непрофесійність. Черговий приклад – анонс тестового потяга в нікуди. Войцех Бальчун, голова правління ПАТ «Укрзалізниця». Що це за обмін люб'язностями і як це розуміти? Насправді проблема в тому, що існує три Бальчуни. Один, який грає на гітарі, другий, який пише в Фейсбуці, і третій, який начебто проводить переговори імені «Укрзалізниці». І вся трагедія України полягає в тому, що ці три особистості не зустрічаються взагалі. Той пан Бальчун, який написав це в Фейсбуці, відомий український журналіст, він забув просту одну річ, що УЗЕ як компанія підписала вже меморандум з іранською стороною в 2016 році, власне, по розвитку цього маршруту. Іранці в цьому році запустили великий порт Ензель на Каспійському морі. Це звичайний один з тих маршрутів, який проробляє Міністерство інфраструктури спільно з іранською стороною, спільно з китайською стороною, як так званий шовковий шлях.
за яким величезна перспектива. Перспектива в постачанні українського зерна в Іран і в Перську затоку, перспектива отримання іранської нафти в Україну через Каспій, Грузію, Азербайджан, Грузію, Чорне море в Україну. Чому не через Туреччину? Там є, правда, проблема з логістикою, насправді. Тому що шлях пролягає через території, які населені курдами, і там не все так просто. По цій ситуації, ви знаєте, доволі часто, як реалізовує Укрзалізниця шовковий шлях, коли ми тестовий потяг пустили лише в січні 16-го року, а досі нічого не відбулося, то, безумовно, краще сказати, що іранська перспектива не має жодної шансів на виживання. І одразу сказати, що ми не будемо цим займатися. Тому що шовковий шлях теж не працює. Відсутня командна робота як на рівні керівництва залізниці, так і логістична команда, яка повинна організувати цей маршрут. Залучити товаропотік. А не просто розказувати казки, що можна, що не можна, що виходить, що не виходить. Отримуючи таку зарплату, на, до речі, набагато вища середньої по Польщі, можна працювати набагато якіше. Упс, ну перепрошую. Не те, що ви кажете, то той внутрішній, що у мене сидить, говорить, що пан у пана Бочина дисоціативний розлад ідентичності. Це дуже. І ви знаєте, пан Бальчун, психічне захворювання. Пан Бальчун, який грає на гітарі, насправді дуже гарна людина. Да? Як людина. А до чого тут залізниця, якими я користуюся? Я от теж не знаю. Якби він грав у мене, коли я їду з Одеси до Києва в вагоні на гітарі. Я це питання ставлю з другого місця його роботи, що, мабуть, все-таки краще повернути його на естраду. А хто цей пульман, який би міг витягти наші залізниці? Вибачте за наївне питання. Я дуже щасливий, що прем'єр оголосив, що за підсумками розгляду звіту про роботу Бальчуна річну буде прийнято рішення про його подальше місце перебування. Я сподіваюся, що місце перебування буде точно не в Укрзалізниці, бо ми втрачаємо величезну компанію, яка є основною транспортною артерією для всієї економіки України. Вона може переродитися, може бути локомотивом, яка поведе країну вперед, а зараз навпаки тягне назад. А хто цей Кірпа, якщо не Пульман? Ви знаєте, є низка людей, які гідні очолити залізницю. Це люди, які вже в ній працювали свого часу. Це люди, які ми тестували, коли ми шукали претендентів на очільника. Проблема не в персоналі, а проблема в тому, що була сформована велика команда, яка постійно працювати повинна з 7-ї ранку до ночі. Те, що я бачу, ну, людина, яка приходить посеред дня і пару годин потім знову відрядження умовне, чи якась відпустка, ну, це не серйозний підхід. Ти маєш жити на роботі. Тим більше на такій роботі, як Україна. А що ця людина, даруйте мені знову мою наївність, має вміти, крім не грати на гітарі і приходити в 9, а може ефективність буде така сама, як і ви? Ну, найкраще, окрім менеджерських здібностей і вміння організувати роботу команди, бо це ключове для керівника насправді, це має бути розуміння технічних процесів, це має бути розуміння логістичних процесів. Те, що ми бачимо на окремих регіональних залізницях, коли просто відбувається блокада перевезень, фактично, бо ніхто не здатен налагодити нормальну роботу тяги, ніхто не здатен нормальне перевезення вантажів, і все зупиняється. Одначебто всі готові везти, березень місяць мільйонні збитки для українських компаній. Тільки через те, що залізниця не могла здатна організувати обіг вагонів. Це величезні проблеми, і людина повинна знати ці всі технологічні процеси. Потім питання закупівель, питання модернізації рухомого складу. У нас лишилося 2 роки, і фактично не залишається локомотивів взагалі. Тобто можемо сказати, які завгодно казки, малювати які завгодно презентації красиві, але просто не буде локомотивів. Крапка. Приїхали. Можна як в Північній Кореї на дровах. Можна. Ви знаєте, я думаю, ідеальний варіант це вернутися на вози. В принципі, так, в нас відпрацьовані рефлекси є. Ви зараз іронізуєте. Ну, ми ж не гумористичні. Ми насправді дуже близькі до правди. На дровах, як ми дуже близькі до правди. Ну, якщо 2 роки залишилося і за 2 роки не буде нових локомотивів, то це означає, що цього року пана Бальчуна завершується річний контракт. Я вже це почув. І буде ухвалено. Тут питання про природу конфлікту. Звідки вона взялася? Тому що раніше, ну, фактично, очільник Укрзалізниці був підзвітний міністру інфраструктури. Нині, коли цей конфлікт виник, пана Бальчуна взяли і вивели з підпорядкування прямого міністра в структурі міністерства, але з прямого підпорядкування вивели. Хто це зробив? Для чого це зробив? Чим керувалися? Чи дійсно є ефективний пан Бальчун на своїй посаді? Це питання до нього. Я хочу його тут бачити і з нього запитати.
хіба що польською, ну не вийде в нас спілкування. Ну, але те, що ти говориш, означає, що він потягне за собою і свого, умовно кажучи, куратора. Абсолютно. Хто? Гройсман – це ще віце-прем'єр, я не знаю. Ми як не крутимо. Гройсман – це БПП, і тепер з певними огласувками, тобто не зовсім БПП, маємо якесь там непорозуміння з Петром Олексійовичем, насправді, з патроном прямим. І маємо ну, впливову Народного фронту. Там, між іншим, глядачі написали, що після того, як ви звучили зарплату 27 тисяч міністерську, то питань тепер, що ви пішли захищати Мартинка, вже немає. Що на щось натякає. Це забагато чи це замало? Натякають, що, очевидно, не лише там міністерство фінансує вашу діяльність, а й партія. Можливо, так. Насправді, в цьому випадку я дуже легко готовий пройти поліграф, як щодо і корупції, так і щодо будь-яких доплат. Я не готовий завести сюди поліграфа в Поліграфовича. Не, ну, це з собачого серця. Це каже, що у нас не гумористична програма. Іронія, вона має бути присутня. Це іронія була. Насправді, я думав, що хто стоїть за Бальчуном, хто його тримає на своїй посаді, тому що вас послухати, всі проблеми у Бальчуні. Укрзалізниця не таке добре, як могло б бути, тому що там Бальчун вчепився, як воша в волосину, має 400 тисяч мінімум на місяць, мінімум, тому що там ще нарахування, наскільки я розумію. Це нетто, бо бруто ви навіть не можете сказати. Хотілося б вірити, що бруто, хоча я сумніваюся. От, літає щотижня на 3 дні в Польщу. Та-та-та-та, ти думаєш, так. Грає на гітарі. В Польщі. А де ж Ленін? Ленін в Польщі. Організовує гастролі. Ну, це реально така. Організовує це гастролі. Анекдот якийсь. Ну, так от стоїть. Хто за ним стоїть? Можете озвучити? Тому що ви як дипломат, я розумію, що зараз почнеться. Я себе уявляю Лазаря Кабановича. Насправді, дійсно є проблема в Бальчуні, але не як Бальчуні прізвище, а в Бальчуні як людині. Я просто маю з чим порівняти. Укрпошта, яка в моїй компетенції під моїм управлінням. Адміністрація морських портів. Як тільки ми поміняли людей, ми отримали абсолютно іншу якість продукту. Ми отримали прозорі рішення, ми отримали економію для державного бюджету і платники податків України. Те саме зараз відбувається з Укравтодором. Я можу порівняти Укравтодор до Новака і під час Новака. Це різні організації і зміни вже очевидні для мене, як для міністра. І якщо у нас буде достатнє фінансування, зміни відчують люди. Щодо Укрзалізниці, цього, на жаль, не сталося. Можна звинувачувати всіх, але почати треба тільки з однієї простої речі – поставити адекватне, якісне керівництво. І тоді всі будуть успішними реформаторами, героями і зможуть успішно дати результат, сказати, що ми це зробили. В випадку Бальчуна ми завжди будемо виправдовуватися, пояснювати, що ми хотіли, але у нас тут не вийшло, ми планували, у нас тут зірвалося, тут ми собі задумували, але нам заважали, і крапка. Ці виправдання нікого не цікавлять. Так само нікого не цікавить, скільки і зусиль мені коштує ремонт якоїсь там дороги чи заведення нової авіакомпанії. Люди хочуть їздити якісними дорогами, хочуть літати дешевими авіакомпаніями, користуватися зручними послугами. Як я це роблю, це мої внутрішні проблеми. Я з цього виходжу, я вважаю, що це нормально. Так само, як ви користуєтесь Apple, ви ж не знаєте, що всередині ньому знаходиться. То хочеться, щоб ми зараз розібрали? Я маю на увазі, що вам просто зручно, я проти. Вам комфортно як користувачу. Я це має бути з інфраструктурою. А ви Ілону Маску не хотіли б листа написати, знаєте, будувати гіперлуп в Україні? Я сподіваюся, що я Ілону Маску напишу листа після того, як ми проголосуємо закон про електрокари виробництво в Україні. Створимо належний бізнес-клімат, і тоді я з гордістю напишу Ілону Маску, що чоловіче все готово, приходь. А принципово важливо, кому буде підпорядковуватися Укрзалізниця? Для мене ні. Вам, профільному віце-прем'єру, прем'єр-міністру, президенту, мені чи Роману Скрипіну. Я серйозно. Дивіться, не було, що був вже лист до Ілона Маска? Більше того... Ось такий. Dear Mr. Musk. Я не бачу. Супер. Ну, це чудово, що прем'єр-міністр звернувся. Вибачте за мою англійську, не олень містер Маск, а дорогий, тільки це пробачає. Шановний містер Маск. Та. Далі он Володимир Гройсман. Угу. Все. Це фантастично. Вихідний номер нема. Да, так має значення, кому воно? Немає. Для мене особисто ні. Я би хотів, щоб це була просто процвітаюча компанія, і розумію, що вона можлива. Угу. Для людей також ні. Слухайте, те, як організований уряд, це проблема уряду. Чи в нас є 10 міністерств? Якби в листі міністерств? Немає. Не було. Я не готовий сказати, але якщо він був, я вітаю прем'єр-міністра, це чудовий крок. Ви не бачили? Я ні. Так, але я не повинен його бачити.
Ну, значить, я... Ні, відповідь точно фейкова. Тобто це те, що було поширено... Ні, відповідь то точно фотошоп. Тут вихідний номер, має стояти вихідний номер, насправді. І прізвище виконавця. Такий-то Пупкін. Ну, не обов'язково, це все-таки це трошки інший бланк, нестандартний. Це бланк особистий прем'єр-міністр. Непонятно. Тому я ж кажу, що уряд, чи він складається з 10 міністерств, чого я прихильник, чи складається з 20 міністерств, 30 віце-прем'єрів, чи 2, це проблема уряду. Люди повинні отримувати просто набір послуг, дешевий, доступний. І як це ви собі робите, якщо це за рахунок платників податків, це ваша проблема? Це мій внутрішній говорить, що нічого не буде ближче. А як ти їхав з Одеси, люксом? Супер. От нічого не. Ціна там трошки ще. Потім ціна та ще, да, 790 гривень. Ну, це, да. Но чистий туалет, ну нічого не можу сказати. Ой. Ну, Рома, заходиш, нічим не пере. Ну, що я можу зробити? Ну, він чистий. Ну, чистий був туалет. А чого ти кричиш? Ну, тому що от мітинг. Я чую з першого разу. Чистий був туалет, свіжа білизна, літак свіжий чай. Чистий туалет. Просто це ціна квитка на літак. Розумієш? Так. До Одеси. Так. Так. Якось... Так. Так. Ну, як на поїзді можна їхати за вартістю квитка на літак? Ну, хоча, якщо брати Німеччину, там на... І це, ну, Рома, ти в Америці не їздив в поїздах. Їздив. Поміж Вашингтоном і Нью-Йорком. Ну, то нема їхав, чого нарікати. За 100 доларів їхав у поїзді. Їхав. Поміж Нью-Йорком і Вашингтоном, не 90, з гаком. В автобусі взагалі 20. В автобусі 15. Dragon Line з китайського кварталу в китайський 15 доларів. Доповідаю. З українського 20. А з китайського 15. А раніше було 10, на 5 доларів подорожчало. Бачиш, а на що стоїть ціна? Ну, немає значення. Це буде довго. Це генератор випадкових цінників. Я навіть колись проспав свою станцію в Парижі, доїхав до аеропорту Шарля де Голля. Прокинувся в цьому, в Діснейленді. Наступна станція. У мене був друг, який прокинувся замість у Львова в цьому, як він називається. Друг там Процишина живе. Трускавець. В Трускавці. Угу. Ну, це окрема історія поза ефіром. Насправді, добрий поїзд, повертаючись до того, я особисто, Данило Яневський, не маю нарікань на поїзд нічний Одеса-Київ. Крапка. От, тим більше нам сказали, що точка нуль ще не дійде до червня. Тобто, я так розумію, в червні може статися відставка просто, і ви кажете, от точка нуль, а я пішов. Робіть, що хочете. Я буду... Денег нет, но вы держитесь. Я буду працювати до кінця. До того моменту, поки буду приносити якусь користь. І я не хочу бути в ситуації, коли я розкажу всім, ви знаєте, в мене були грандіозні плани, я хотів і це зробити, і то зробити, і от ще це, але мені всі заважали, тому я от такий от нереалізований талант, майже цар, пішов. У нас, таких міністрів багато. Я краще стіплю зуби і дороблю те, що я можу до кінця, дороблю фахово, а далі кожен собі вирішує, як йому. Відпустка у людей на носі, літаки, оці лоукости, дуже цікаво. Ну, зайдуть, не зайдуть. За це зараз теж де боротьба, ви бачите, і відголосся в пресі. Я радий, що сьогодні у нас успішно пройшли переговори, якраз зв'язуюся зараз з своїми представниками в Белфасті з компанією Ryanair. Я думаю, що все буде окей, що вони летять цього року з Борисполя і зі Львова, як анонсувалося. Ми дуже хочемо, щоб у нас була ще одна національна компанія зареєстрована цього року. Яка? Ведуться переговори. Я думаю, що все буде окей. І ми нарешті повернемося до того формату, який був раніше. Компанія Дніпроавіа. Це прекрасно. Віджали около Моїського Дніпроавіа. Конкуренція між Аеросвіт і МАУ. І вона була достатньо непогана, насправді. Цього разу вона має бути якісніша, бо це буде новий парк літаків, і ми отримаємо гарний продукт. Умовно, коли? Друга половина цього року. Умовно кажучи, друга половина – це після Першої половини. Після першої.